Якщо ви будете старанно заощаджувати, щоправда, у великих купюрах, ймовірно, назбираєте собі на хату. Галина Дудар запрошує на виставку «Скарбонка на хатку» до галереї, кав'ярні, щось цікаве. Це такий будинок магічний, будинок-копілка, скарбонка, де збираєш туди гроші і маєш і машину, і хатку. Добре, а що за кути? А це кути, які приносять удачу, тут на долари, а тут на євро. Збираєш собі. Чорні кути приносять? Так, чорні обов'язково. Галина Дудар для шанувальників просто Галка, так її називали ще в коледжі Труша, і студенти, і викладачі, пропонує глядачу серію скарбничок. Людина, кожен митець мріє про щось своє, хатинку, майстерню. І... Тебе ще немає? У мене вже є хатинка. Домріялась? Так. І собі таку має скарбничку вдома, на ню дивиться, такий будинок скарбничка дивиться, і збирає, і мріє, і воно потім збувається. Це чи не 10-та виставка Галки, вона створила її за лічені дні. Тато зробив мені будинки, я просто думала, що намалювати, а потім так за 3 дні і намалювала. А це такий львівський будиночок, Біг Бен львівський назвали, тут така емалька, робив львівський ювелір Олекса Мисько. За пензля дівчині служать звичайна виделка, зубочистка, гребінець та навіть банківська картка, а її матеріал – будівельна шпаклівка та олійна чи акрилова фарби поверх. Ну, може бути якесь таке поле. А там ззаді якісь вітряки крутяться так сильно. Після закінчення Академії мистецтва мисткиня взялася навчати свого ремесла і дітей, і підлітків. А викладачі, знані митці Микола Андрущенко та Любомир Медвідь покликали дівчину до спілки художників. Я мрію, щоб всі люди, що мріють, щоб все збувалося в них, бо це основне. Оксана Снишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.